Хрест, який кілька років тому встановили поблизу Тернопільської набережної, увесь цей час виглядав незавершено, розповідає тернопільський художник Микола Пазізін. Тому, розглянувши декілька варіантів оздоблення, його підвищення вирішили прикрасити мозаїкою – технікою, яку в Тернополі не використовували понад 20 років. В основі орнаменту – український герб і міжконфесійний хрест. Нам пощастило, що цей об'єкт відбувся, тому що матеріал для мозаїки смальта – виготовляв Лисичанський стеклозавод Луганської області. І він на сьогодні на терені неконтрольованої і взірваний. Протягом 2 місяців художник власними руками кріпив на цементний розчин шматочки смальти. До роботи долучилися і ми. Зізнатися чесно, процес вимагає великої витримки та терпіння, адже розмір кожної плиточки лише 2 на 2 сантиметри. Загалом їх близько 20 тисяч штук. Для основи Микола Пазізін використав символічні для України відтінки жовтого та блакитного. Доповнюють композицію зелений та білий. Загалом 12 кольорів. Смальту називають вічним матеріалом, тому, переконує автор, колір орнаментальної композиції з часом залишається незмінним. І я як автор своєї роботи задоволений і відчуваю, що результат є. З великим настроєм робив, бо маю просто бажання роботи таки виконувати, маю великий досвід роботи, виконання таких монументальних робіт. Це понад 40 років. Оздоблювальні роботи вже завершили. Відкриття оновленого пам'ятного знаку відбудеться незабаром.